Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії «Bass Habit», модель P100. Динаміки розміром 10 см або 4 дюйми. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплект поставки. В комплекті інструкція знаходиться і також два динаміки. Динаміки окремо запаковані. Є монтажний комплект для фіксації динаміків. Динаміки йдуть за захисною решіткою металевою. Інший динамік абсолютно ідентичний. Також є захисна решітка металева. Динаміки на дві смуги. Потужність номінальна заявлена 40 Вт, максимальна 80 Вт. Підключення стандартне, плюсова-мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор матеріал целюлоза і маємо гумовий підвіс. Монтажна глибина 45 мм, інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 86 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту цих динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.